Фокстер'єр – дуже енергійний, рухливий і вимогливий до себе песик. Йому потрібно багато уваги. Якщо ця тваринка вирішить, що господар забув про нього, то може стати просто некерованим. Фокстер'єри не можуть жити без спілкування. Також цуцики цієї породи володіють досить великою фізичною силою, безстрашністю і навіть безглуздям. Ці собачки здатні атакувати звіра з ростом і вагою набагато більшого за них. Вони настільки жваві та непосидючі, що, здається, вони ніколи не втомлюються. І під час прогулянки краще тримати цуцика на повідку. Адже побачивши свого родича або кішку, фокстер'єр забуває будь-які команди і починає справжнє переслідування. Мабуть, тому собаки цієї породи з радістю допомагають поліцейським. Цікаво й те, що фокстер'єр на прізвисько Іглу був одним з учасників експедиції в Антарктиду 1928-1930 років. Крім хоробрості, фокстер'єри ще життєрадісні, кмітливі, обожнюють дітей, для яких стають іноді кращим другом.